Так, ну що, Давідка, будемо варити маночку, Да. вчитися? Ну, хотіємо. Так, будеш своїм діткам тоді варити, так? Так, пішли, зараз будемо варити. Так, наливай молочко. Ще. Ще, не бійся. Так, поки досить. Так, Давід додав ще трошки водички. Наша бабуся каже, що так манка буде вкуснішою, якщо в молочко трошки водички додати. Так. Так, газ увімкнули. Трошки закипить. Тоді будемо кидати маночку, так? Так. Ти мішати будеш тоді? Все, газ. Ма, чому? Чекай, поки закипить молочко. А чому тут молоко двигається? Чого воно двигається там? Чого не двигається? Не знаю. Так, ну все, чекаємо. Стій, чекай. Так, кидаємо трошки солички. Перемішуємо. Цукор. Ще трошки, так? Треба ще ложечку. Ти ж солодку любиш, маночку, так? Давай ще ложечку кинемо. Ще ложечку кидай. Так. Так, ну що, ти стережеш, маночку? Ти ж поглядай туди, щоб молоко не збігло. Гаразд? Так. Так, трошки помішаємо. Щоб у нас там сахарок не пригорів. Так? Котки. Скоро. Треба, щоб молочко скипіло. А тоді буде маночку кидати. А як до манку кидати? Угу. Так, таку ми маночку купили. Кашка манна називається по-польськи. Така, півкіло маночки. Так, чекаємо молочко і будемо сипати маночку. Так, мама сипить маночку, а Давид мішає. Давай, мішай. Мішай по кругу. Давай, швиденько. Швиденько мішай. Без зупинки мішай. Ми жиденько будемо маночку, так? Густо не будемо, так? Ну, достатньо вже. Так. Все, маночку ми всипали. Тепер треба мішати. Мішай, щоб не було комочків там. Кашка повинна мана бути без комочків. Ну, тільки не балуйся, щоб не вилилось нічого. Все, умничка, молодець. Зараз трошки повариться і все готове. Цукор ми кинули, сольку кинули. Рука боліт. Мішай. А, можна кидати? Так, все, зараз маночка наша трошки повариться. Ми любимо таку, щоб жиденька була. Густу ми не любимо. Так, Давид, ну дивись, яєчню з помідором ти вже вмієш готувати, так? Так. Тепер вже маночку навчишся готувати. Гріночки ти ще вмієш готувати. Помніш, ми готували з тобою гріночки? Угу. Яєчко. Так, скоро будеш профі у мене. Поки у мене серебряні руки, кстати. Угу, серебряні. Мама, дай мультик. Так, все, друзі. Маночку Давид зварив. Так, синочку? Так. Це будемо кушати. Така маночка на солоденька вийшла. Всім смачного, хто вечеряє. Ми будемо вечеряти маночкою. Так що, всім ще раз смачного. До зустрічі. Всім па-па. Па-па. Па-па.